Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Озкава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю! З вами Синоптик Ет вихідного дня, і я вже готовий розділити з вами всі погодні негаразди суботи і неділі. Ви ж не думаєте, що собі я чаклую сонце, пальми, середземноморську суботу і тропічну неділю, а вам з барського плеча жалую Аляску і Антарктиду. Ні-ні, я не такий. Що людям, те й собі. Людям Дніпра 12 і 13 грудня буде не жарко. Температура повітря від 0 до мінус 5. Обидва дні переважно хмарні. В другій половині неділі можливий дощ. Атмосферний тиск у межах норми. До середини наступного тижня таким і залишиться. Мушу попередити, на вихідні до Дніпра завітає пан Туман. Готуйтеся до цієї зустрічі. Поети називають її романтичною, а водії – небезпечною. І ті, і інші мають рацію. Кривий Ріг і жовті води. Високий атмосферний тиск нарешті і від вас пішов геть. Метеозалежним людям перепочинок на тиждень. Температура повітря в суботу від 0 до мінус 3. В неділю потепліше – 0 плюс 4. Опадів на погодній мапі не бачу, але в гості до високої вологості обіцяє навідатись все той же пан Туман. Неділя у ваших краях більш сонячна, субота більш хмарна. Марганець і Нікополь. І у вас, південні мої друзі, тепло і вогко. У суботу дощитиме всю першу половину дня. Вологість підійметься до 92%. Температура повітря при цьому плюсова – від 0 до 3 градусів тепла 12 грудня і від 1 до 5 вище 0 – 13. Тиск атмосфери у межах норми. І в неділю ловіть кілька сонячних годин. З усієї Дніпропетровщини така акція тільки у вас. Цінуйте! Кам'янське, Новомосковський, Павлоград. Маєте родичів у Марганці, то краще до них у гості. Бо вам цього разу випали мокрі вихідні. В суботу литиме кілька разів протягом всього дня, а в неділю до 14 вже має вщухнути. Тиск атмосфери у ваших краях стрибучий, непосидючий. То високий, то нормальний. Температура повітря в суботу коливається між позначками мінус 4 плюс 1. В неділю мінус 1 плюс 2. Додасть екстриму і непевний вітер. Спочатку він південно-східний і дуже активний, потім зосередиться на східному напрямку, але характеру не змінить. Якою б не була погода за вікном, не сумуйте, не хворійте, оточуйте себе яскравими деталями, поринайте у приємні спогади, беріть на себе підйомні задачі та плануйте реалістичні кроки. Як там кажуть мудрі? Великого слона краще їсти шматочками. Думаю, ви зрозуміли цю алегорію правильно. З вами був Синоптик Ет, побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!